Пінгвіни, хокейні фанати вийшли на льодову арену матчу Національної хокейної ліги. Команда Pittsburgh Penguins приймала суперників з Філадельфії. Перед матчем публіку розважали справжні пінгвіни, символ хокейного клубу. Їх навіть назвали на честь відомих гравців. Птахи на льоду почувалися добре і навіть не лякалися фейерверків. До того ж, принесли клубу успіх. Поєдинок Pittsburgh виграв.